нього всього 4 цукерки поки. Боже, а давайте так, я зараз закрию очі і скажу цифру 3. Раз, два, три. Хто 3? Давай. Так, назви 3 країни на літеру А. Літеру А. Алжир. Алжир. Ну, Албанія. Аргентина. Аргентина. Зловиш? Можна я? Юлія Анатоліївна, можна я? Так. Олена Михайлівна, скажіть число, будь ласка, від 1 до 10. Юлія. 2? Олеже, 2? Раз, 2. Давай, Ірина. Давай, назви, будь ласка, 2 країни на літеру Я. Японія. Японія. Ямо. Чш. Ну, не підказуйте. Японія і? Ямайка. І Ямайка.